За 8 місяців 2015 року Державною фінансовою інспекцією в області виявлено порушень на суму понад 25 мільйонів гривень. Відшкодовано втрат на суму майже 13 мільйонів гривень. За допущені порушення до адміністративної відповідальності притягнуто 429 посадових осіб, до дисциплінарної – 14. До порушників бюджетного законодавства застосовано 59 фінансових санкцій. За матеріалами ревізій та перевірок правоохоронні органи розпочали 68 досудових розслідувань. Волонтери Тернопільського логістичного центру вкотре повезли допомогу нашим військовим у зону бойових дій. Серед найнеобхідніших речей – білизна, прилади нічного бачення і продукти харчування. Детальніше дивіться далі. Волонтери навідують наших військових традиційно не з порожніми руками. Цього разу їм, крім інших речей, за допомогою меценатських коштів та діаспори вдалося придбати машину. В більшості речі це є від їди, включно до біноклів, включаючи генератори, бензопили, так само самоконсервація, закупляємо форму, берці і все інше військове спорядження, біноклі, нічного бачення. Це в більшості нічного бачення нам діаспора допомагає. Так само буде машина передана 92-й бригаді, джіпи Нісан Тірано, які ж куплені за кошти спільно тернополян та діаспори з Італії. Волонтери збирають кошти на необхідні речі, як тільки можуть. Організовують різні заходи. У серпні під час відзначення Дня міста їм вдалося зібрати 76 тисяч гривень. Серед покупок – амуніція, обладнання для військових та генератор. Однак з грошима зараз сутужно, бо звичайні люди допомагають набагато менше. Зараз так якби від людей є, ми їх розуміємо дуже добре, виснажилися, так само комунальні піднялись. Люди, ну скільки, ну процентів 15-20, це все лишилося від того, що раніше було. Зараз стараємось по меценатах, по підприємцях, самі заробляємо кошти, по фестивалях. Попри міжнародні домовленості, перемир'я на Сході досить хитке, кажуть волонтери. Підтвердження цьому під час минулої поїздки потрапили під обстріл. Проте це ще більше спонукає їх допомагати бійцям на передовій. Найгостріша проблема це є в більшості, це зараз іде зима, це в натільному білі. Натільне термобільо, тепле білье в більшості. Так само, що оптика не закінчується, потреби в оптиці, в біноклі, нічного бачення, тепловізори. Хлопці кажуть, ми вже мовчимо за тепловізор, хоча б нічного бачення, бо деякі пости, скажімо так, сліпі лишаються на ніч. Тим більше вони їх перекидають з місця на місце, якийсь обстріл, там, чи попав в бліндаж, згоріла та сама оптика, чи під час обстрілу загубив, чи машина переїхала, ну, якийсь транспорт. Різні випадки, і воно нищиться. Військові вже зараз помало готуються до зими. Їм необхідні бензопили, теплі речі, а також продукти, зокрема домашня консервація.